22 грудня в методичному кабінеті Радехівського районного народного дому пройшло благодійне передноворічне свято для дітей-сиріт Радехівщини. Організатором і спонсором свята стала районна організація молодіжної громадської організації «Молодий союз. Наша Україна», яку очолює і репрезентував на святі В'ячеслав Коврижних із своїми друзями та соратниками. На свято прибуло зо два десятки запрошених дітей-сиріт різного віку. Фахово, цікаво і дотепно, а що головне для дітей, щиро і невимушено, провела розважально-пізнавальну ігрову програму свята Ірина Бігун. Діти Ірині одразу ж довірились і помандрували слідом за нею у світ загадок, конкурсів, забав та жартів. Давайте подивимось, як це у них, дорослих і самодостатніх юнаків та дівчат, і обділених гіркою долею дітей, виходило. Що кожен має сісти на крісалку. Хто не встигає сісти на крісалку, той вибуває з гри. Хто переможе, той отримає дуже гарні подарунки. Ще нас залишилися дві дівчинки і дві червоних сверика. Ну, давайте, дівчата. Скажіть, як вас звати, щоб ми знали, хто то наші герої? Марія. Богданка. Ну, давайте, Марічка і Богданка. Давайте, хто переможе? Обидві разом. Обидві? Так, значить, дівчатка, Марічка і Богданка. Оскільки ви дві рази, ви в нас такі шустрі, дві червоних сверриках, то ви отримаєте подарунки. Миколай вам передав от такі подарунки. Так, зараз я вам скажу, хто в якій руці, і ви виберете свій. Сказати про спорт, що спорт є такою невід'ємною частиною нашого життя, що кожна людина повинна займатися спортом, повинна дружити спортом, повинна його любити, тому що коли ми займаємося спортом, ми добре почуваємося, у нас завжди хороші настрої, ми здорові, менше хворіємо, ми такі бадьорі, веселі. Крім того, що я навчаюся, моє таке хобі, моє таке велике захоплення – це є гра в футбол. Може, ви чули, у нас в регбі є футбольна команда Галичина, яка цього сезону показала дуже хороші результати, посівши перше місце в другій лізі Львівської області. Так, можу трошки похвалитися, бо в цьому є деяка моя заслуга, також нашого діджея Віталіка, він також є футболістом нашої команди. Як досягнути таких результатів, що для цього потрібно? Ну, перш за все, якщо ви обираєте якийсь вид спорту, я не кажу про футбол, може, по-моєму,
подобається баскетбол. І для чого ходиш за легких тих днів? Так багато тебе хотів запитати. Та напевне завжди не вистачить слів. Скільки позад ще мама не віддати? І для чого приходиш за легких тих днів? А ти мені побач, я зародився в своїй країні. А ти мені побач, я живу ніби вдома, але як емігрант. А ти мені побач, та забудь пісні, сльозу на калині. А ти мені побач, незнайомий мій брат. Діти, герої нашого фільму, як і усі звичайні діти, увійшли в ігровий азарт не зупинити. Їх старші друзі і благодійники з не меншим азартом за них уболівали, та дитячі конкурси судили справедливо, за що юні гравці так же щиро їм аплодували. Рівно ж, як і за подарунки і призи, котрими старші щедро винагороджували менших. У конкурсі малюнків діти, як видавалось, малювали свої нехитрі і сокровенні мрії. Новорічну ялинку, Святого Миколая, різдвяну зорю і дорослих чоловічків, жінку та чоловіка. Може, втрачених назавжди, але таких жаданих у мріях і надіях маму і тата. Наприкінці дякували за ту годину радості спілкування одні одним. Діти – за свято й подарунки, юнаки та дівчата – за довіру і повагу. Хотілося б, щоб Господь винагородив усіх цих молодих людей за те, що люблять ближнього свого щиро і безкорисливо. За те, що для них поняття співчуття і милосердя – не словесна тріскотня, а закон християнської моралі, за яким вони живуть і діють. Дорогі дітки, сьогодні, я думаю, що ви були найчемнішими. Ви слухалися своїх рідних, і Миколай подарував вам це свято, а ми просто допомогли здійснити його. І ми хочемо, щоб на ваших обличчях завжди була посмішка, щоб ви завжди раділи, і щоб ви відчували, що ви потрібні нам. Ми про вас не забуваємо. Дуже дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас. І ще раз вітаємо вас з святом.